Дякую, Вадиме. Ми продовжуємо наш інформаційний марафон. Нагадаю, що провідні медіагрупи України об'єдналися, аби ви могли отримувати всю достовірну інформацію про війну, яку розв'язала Росія в Україні. До 22 години з вами працює команда ICTV та СТБ. 31-й день українці героїчно протистоять російським загарбникам. У Генштабі звітують, ситуація контрольована, спокійно, але з тривогами минула доба на Житомирщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Миколаївщині та Одеській області. Під прикриттям артилерійських обстрілів противник був змушений вивести частину своїх військ на Сумщині. За озброєння далекої дії рашисти вночі обстрілювали Харків, тривають бої на Ізюмському напрямку. У Запоріжжі противник намагався здійснити наступальні дії, але був миттєво зупинений бійцями ЗСУ. Не припиняють рашисти обстрілів і на Київщині. Є постраждалі серед мирного населення, зокрема, одна дитина. Під вогнем Білогородська громада, Свято-Петрівське, бої в Макарові, Ірпені та Гостомелі. У столиці активізувалися ворожі ДРГ. Не вдалося просунутися рашистам на Донецькому напрямку. Попри це, вони продовжують завдавати авіаційні та артилерійські удари по Маріуполю. Зазначу, роблять це не лише по об'єктах військової інфраструктури, а й по цивільних. Тривають інтенсивні обстріли Мар'їнки. Зруйновано понад 30 приватних будинків. Поранено троє цивільних, одна дитина, на жаль, загинула. Основні сили російська армія зосередила на Луганщині. Тут окупанти намагаються захопити Попасну, Рубіжне та Сєвєродонецьк. І рашисти завдали двох ракетних ударів по Львову, це підтвердив міський голова Андрій Садовий, але деталі, куди поцілив ворог, не озвучив. За попередніми даними, голови Львівської області військової адміністрації Максима Козицького постраждало 5 людей. Інформація, що було влучання в житловий будинок чи інші об'єкти інфраструктури, не підтвердилася. Але загроза ракетного удару залишається, тож влада просить львів'ян залишатися поки в укриттях. Славутич – це Україна. Рашисти сьогодні зайшли своєю технікою на територію цього міста на півночі Київщини. Жителі Славутича одразу зустріли танки та БТРи протестом, зупиняючи окупантів власним тілом. Люди, озброєні лише синьо-жовтими стягами, показали, що тут путінським освободітелям не раді. Загарбникам вдалося використати випробувану тактику терору. Одразу викрали міського голову Юрія Фомічева та закріпилися в тамтешній лікарні. Мирні мітинги цивільних фашисти намагалися розігнати пострілами та світлошумовими гранатами. За попередньою інформацією, є поранені. Але залякати жителів Славутича загарбникам не вдалося, тому спочатку окупанти були змушені відпустити мера, а згодом і залишити місто, облаштувавши там, щоправда, один блокпост. Після обіду вони повинні виїхати з міста геть, залишать один блокпост, і в місті їх не буде. Ми маємо свої руки, свої мозги і свої серця. Це головне, що в нас є. І хліб, і любов до України, і до Славутича. Чернігів окупанти рознесли майже вщент. У місті лишилося менше половини жителів. Легше порахувати цілі будинки, ніж зруйновані, розповів міський голова Владислав Атрошенко. Рашисти вбили понад 200 цивільних. 44 поранені настільки тяжко, що без евакуації вони не виживуть. Зараз у Чернігові перебуває 130 тисяч містян. Місто в оточенні. Ворог свідомо знищив міст, який з'єднував місто з київським напрямком. Доправити гуманітарні вантажі не реально, як і евакуювати людей. Але Збройні сили Чернігова боронять попри все, як і навколишні села, які окуповані росіянами. Місто тримається завдяки волонтерам і Збройним силам України. Ще є доволі потужний партизанський рух, який теж не залишає спокою ворога. Найгірша ситуація в населених пунктах, які знаходяться біля міста Чернігова, в яких знаходяться регулярні частини москальської мразоти, і, на жаль, в які ми зараз не маємо доступу. Наші захисники не припиняють стримувати противника у Маріуполі. Більше того, українські армійці завдають чималих втрат рашистам. За словами командира полку «Азов» Дениса Прокопенка, лише за кілька останніх днів азовцям вдалося знищити 32 танки загарбників. І це не рахуючи старої радянської техніки, яка по дорозі глухне та грузне в землі. Окрім того, було знищено щонайменше 60 БТРів та бойових машин піхоти. За словами Прокопенка, окупанти щодня завдають до сотні авіаударів по місту.
фронту застосовують тактику випаленої землі, а віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук заявила, що російські війська майже знищили місто. З нього необхідно вивести всіх цивільних мешканців. Втім, рашисти досі блокують усі можливі шляхи евакуації. Кількість жертв від рашистського снаряду, що влучив у Харківську поліклініку, напередодні вранці зросла до 5. Окупанти вдарили по людях, які стояли за гуманітарною допомогою. У місті ремонтують газопровід, розбитий ворогом під час вчорашнього обстрілу ринку Барабашово. Комунальники роблять усе, щоб дати в будинки тепло. Збройні сили України звільнили від окупантів Вільхівку та Малу Рогань перед містя Харкова. Взяли в полон 17 окупантів, розбили ворожий літак та потужний російський стаціонарний комплекс радіоелектронної боротьби, яким росіяни глушили наш зв'язок та роботу систем протиповітряної оборони. Найзапекліші бої тривають в Ізюмі. Ворог намагається пройти через місто, щоб переправити свої війська до Луганської та Донецької областей і фактично відрізати лінію ООС. Збройні сили тримають позицію. Ми відстоюємо не лише свої позиції, а і звільняємо нашу тимчасово окуповану землю. В напрямку Рогані було звільнено декілька населених пунктів і зараз продовжуються бої за наші території. Загнаний у глухий кут, Путін стає все небезпечнішим, погрожує хімічною зброєю масового знищення, і ця загроза стає дедалі реальнішою. Волонтери-аналітики з «Інформнапал» мають свідчення, що російським військовим почали видавати антидоти від отрути, зокрема від нервово-паралітичної речовини «Зарін», якою режим Асада за підтримки росіян вбивав мирних жителів у Сирії. Аналітики Ради нацбезпеки і оборони, посилаючись на дані волонтерів, повідомляють, кілька днів тому рашистам видали ампули з атропіном. Це антидот при хімічних отруєннях. Є загроза, що окупант може застосувати хімічну отруту в містах, де не можуть прорвати оборону. До цього серйозно ставляться вже і в Сполучених Штатах. Білий Дім розробляє алгоритм дій на випадок реалізації кремлівським тиранам найстрашнішого сценарію. Чи можуть щось зробити мирні жителі в Україні, щоб підготуватися до імовірної хімічної або ж ядерної атаки, розбиралася Тетяна Доцяк. Кремлівський диктатор злетів з котушок, погрожує хімічною та ядерною зброєю. Сполучені Штати готують алгоритм протидії на випадок реалізації жахливого сценарію. В Україні теж готуються. В Івано-Франківському медичному коледжі у березні запровадили спецкурс «Захист від зброї масового ураження», який створили буквально за кілька днів. Слідкуйте за оголошеннями тривоги. Як тільки надійде сигнал, направляйтесь в метро чи інше укриття. Має бути повністю закрита шкіра. Обов'язково. Не можна, щоб були навіть відкриті очі, тому що дуже часто використовують спеціальний сльозогінний газ, який може викликати сильну сльозотечу. Крім того, обов'язковий протигаз має бути. Якщо ворог обстріляє хімічні підприємства, врятувати співробітників можуть захисний костюм і протигаз. Вони убезпечать від хлору, аміаку, синильної кислоти. Як бути тим, хто мешкає поблизу епіцентру і не має захисного спорядження? Треба вдягнутися так, щоб не було відкритої шкіри, захистити очі, приміром, окулярами для басейну і органи дихання. Цим людям потрібно вийти з будівлі та направлятися в протилежному напрямку від напрямку вітру для того, щоб можна було виїхати. Спускайтеся в укриття якомога нижче, якщо мова йде про витік аміаку, і надіньте ватну марливу пов'язку, змочену 5-відсотковим розчином оцтової кислоти. Якщо повітря заражене хлором, треба навпаки піднятися вгору, вище 3-го поверху, або залізти на дерево і надіти на обличчя пов'язку, змочену 2-відсотковим розчином соди. На безпечній території обмити тіло водою. У разі витоку радіації з атомної станції потрібно негайно прийняти розчин 5-відсоткового йоду, аби захистити щитоподібну залозу. Якщо це зробити в перші 2 години після аварії, захист 90%. Дітям до 5 років вживати йод не можна. Їм треба зробити йодову сітку на стегні або передпліччі. Всі процедури одноразові, повторювати їх не можна. Якщо людина от 14 лет, от старше 14 лет, он должен немедленно принять 40 капель 5% йода. Эти 40 капель желательно накапать в молоко теплое или в воду и выпить. От 5 до 14 лет доза 20 капель.
теж накапали в молоко випили. Особливо небезпечна хімічна атака. Кремль також вбивав мирних жителів Сирії. Ця зброя масового ураження може бути у вигляді газу, не мати запаху, кольору, як от зарин, при цьому викликати задуху, конвульсії, смерть. Або ж мати запах часнику, гірчиці, як от іприт, і вражати шкіру, викликати болючі нариви й пухирі, вражати внутрішні органи. Це може бути й порошок чи рідина, якими отруюють ґрунт. Рашисти можуть закидати це ракетами, дронами, бомбами. Тож під час обстрілів варто зачиняти вікна. Відчувши слабкість або неприємний запах, не треба принюхуватися, а негайно зачинятися в приміщенні і заклеїти скотчем всі щілини. В першу чергу ізолюватися в приміщенні, ізолювати незаражену зону і перебувати в цьому приміщенні до тих пір, допоки не надійде транспорт для евакуації. В ізольовану кімнату взяти запас води та їжі на кілька днів і чекати евакуації. Територія може лишатися ураженою від кількох годин до кількох днів, в залежності від об'єму, властивостей розповсюдженої отрути і погодних умов. Тетяна Доцяк, Ірина Тимчишин, Ігор Тамбів, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини. У Варшаві відбулася двостороння зустріч президента США Джо Байдена та лідера Польщі Анджея Дуди. Польський президент одразу наголосив, що спільно з Україною переживає російську агресію та велику трагедію українського народу, а також відчуває велику загрозу і для власного народу. Байден, у свою чергу, заявив, що вважає свою прихильність 5-й статті договору НАТО священною. Вона змусить США втрутитися в разі нападу Росії на Польщу або іншу державу-члена Альянсу. Сьогодні Джо Байден зустрівся з українськими біженцями, адже нині в Польщі перебуває понад 2 мільйони українців, які були змушені рятуватися від російських атак на мирні міста. Президент вислухав історії людей, які тікали з розбомблених територій з дітьми. Зізнався, чути таке страшно. Американський лідер взяв на руки дівчинку і попросив перекласти для неї, що хоче забрати її додому. Під час спілкування з журналістами назвав Путіна м'ясником. Байден із захопленням говорив про мужність українського народу. Це неймовірно. Ви неймовірні. Я бачу усіх цих маленьких дітей. Просто хочу обійняти, просто хочу сказати спасибі. Я невимовно пишаюся вами. Кожна дитина сказала мені щось на кшталт: моліться за мого тата, дідуся або брата, який бореться за Україну. І я розумію, як це, коли у тебе є хтось в зоні бойових дій. Щоранку ти встаєш і молишся, щоб тобі не подзвонили і не сказали жахливі новини. Втратили рідну домівку, але не занепали духом. Черкащина стала прихистком для кількох тисяч вимушених переселенців. Їх забезпечили тимчасовим житлом, провізією і одягом. Не всі сидять, склавши руки. Біженці активно волонтерять. Як наближають перемогу? Далі в сюжеті. Тільки мішки випаковують, одразу забирають. Територія цього підприємства у Черкасах нагадує мурашник. Сотні людей зварюють протитанкові їжаки, набувають піском мішки. Серед них і харків'янин Олексій. Він виїхав до Черкас на одному з перших евакуаційних потягів. Тут одразу пішов у військкомат, але через немісцеву реєстрацію до війська чоловіка не взяли. Я допомагаю тут волонтерів, як можу, щоб харків'янам було краще і трошки безпечніше, хоча б так допомагаю. Звісно, переможемо. Тут таке завзяття, що хлопці в Харкові, тримайтесь. Все буде добре. Пані Ірина теж приїхала з Харкова, облаштувалася і одразу взялася допомагати. Опановує плетіння сіток. Знає, вони на вагу золота. Чоловік нині боронить Україну від рашистів. Жінка досі без сліз не може згадувати, як ворог нищить її рідне місто. Мій рідний город, його просто стирають з землі. Спокійно жили, нікого не трогали. Прийшли якісь російські міри, я не знаю, як можна взагалі. Стрелять по мирному городу, і що це за солдати, які виконують такі прикази. Ти молодиця сьогодні знайшла. Ми повинні цей характер улавлювати. А це Вікторія, дизайнерка за освітою. У Харкові викладала в університеті і у власній студії вчила дітей малювати. Цим і жила, доки російська ракета не знищила все. Майстерню біля обладміністрації зруйнував ворожий уламок. Прихисток знайшла у Черкасах, як і заняття. Все, що я можу, все, що вмію сама, на тому рівні, на якому я вмію, я дам цим дітям безвозмездно, ну, тому що по-другому ніяк. Люди, які тут є, вони не можуть не побідити. Такий народ, він пройде і побідить.
Вимушені переселенці переважно не шукають нової долі, мріють про перемогу і відродження зруйнованих рідних міст. До цього готові самі докластися. Імея професію дизайнера, я можу їхати зараз за рубеж. У мене є друзі в Польщі, які мені пропонують переходити границю. Я не хочу цього робити. Я хочу бачити, як моя країна победить. Я хочу бути чеком, який відстроїть Харків. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Факти. ICTV. Єдині новини.